новацією тут є те, що ми даємо можливість разом діткам відпочивати разом із членами своєї сім'ї. Таким чином ми запроваджуємо фактично можливість такого сімейного відпочинку, що є дуже важливим для зміцнення, для укорінення української сім'ї. Нагадаю, що, на жаль, сьогодні, відповідно до сумної статистики, українська сім'я є переважно неповною сім'єю, де немає або батька, або матері. І нам потрібно сьогодні все робити для виховання молодого покоління, щоб сім'ї були міцними, підготовленими, і тоді будуть народжуватися здорові, щасливі діти, і Україна буде сильною.